Жительку Миколаєва обвинувачують за двома статтями Кримінального кодексу України: за виправдовування дій країни-агресорки та за несанкціоноване поширення інформації про захисників України. За ці правопорушення передбачено до 12 років позбавлення волі. Чергове засідання з розгляду цієї справи відбулося у Заводському районному суді Миколаєва. В обвинувальному акті вказана низка епізодів, дописи у соціальній мережі, спрямовані на підтримку дій російських військових та інформація щодо розміщення підрозділів Збройних сил України. 4.06.2022 року я Роман Подівчик вторгнув за допомогою мобільного телефону, месенджери, телеграм, загальному чаті Лєфі, Сергія Лохматий чат, під псевдонімом Василіса Примудра розмістила повідомлення. Я, мабуть, якась ненормальна жінка, з яким удовольствием я смотрю, як працює російська воєнна техніка, аж не її розвиток, непередавальне чувство. Тримаю вже, що Ременко зможе приховуватись від суду. Вона обвинувачується у вчиненні злочину, крім іншого, інших за 6.3.114.2 Кримінального кодексу України, які відносяться до категорії особливо тяжких. Необхідно врахувати обставини, що на сьогодні затримано осіб, які створили телеграм-канали для збору інформації про місця розташування ЗСУ. З метою надання такої інформації вважаю, що здійснює воєнну агресію проти України. Тому обвинувачення може надалі поширити у телеграм-каналах вказану інформацію. Крім того, знаходячись на волі, принаймні можливості припинити вчиняти злочини, вона цього не зробила, її дії були припинені лише працівниками СБУ. Прошу клопотання задоволіти і продовжити срок тримання під вартою Яременко Наталії Васильівни на 60 днів. Прокурор вказує, що Яременко має проросійську позицію на затримання осіб, які створили телеграм-канал, а також самостійно не припинила свою злочинну діяльність. Однак особи, які створили телеграм-канал, вони можуть переховуватися тривалий проміжок часу. І що не може враховуватись при обранні запобіжного заходу. Навіть можна припустити, що їх взагалі не буде встановлено та покарано. Щодо проросійських позицій, то на теперішній час Яременко, вона все добре обдумала, категорично змінила свою позицію. Поряд з цим, останній коментар, який вказується в обвинувальному акті, він датується 26.06.22 року, а затримана Яременко, по суті, не 8.07, через 21 добу, що для соціальних мереж є досить тривалим проміжком часу. Принесу постановою. Клопотання сторони обвинувачення про розгляд справи у закритому судовому засіданні та продовження строку дії більш заходу у вигляді тримання під вартою задовольнитись.